майже всі автосалони віддали весь наявний запас автомобілів Збройним силам. Угу. Нема сенсу нову автівку віддавати, тому що вона мало проживе. А будуть вилучати автомобілі? Автомобілі, які дешеві в ремонті, обслуговування. Власник же не буде їх ремонтувати. У кожного заводу є специфіка, що вони не хочуть брати участь у війні. Ми готові ці автомобілі надавати для МВС, для ДНС, для прикордонників. Ви читали список автомобілів, моделей і марок, які обкладаються податком на розвиток? Так, читала. Чому там немає Макларена, немає Феррарі? Це що, не розкішні автомобілі? Значна частина цих автомобілів вивезена в Росію. За перші три місяці 2024 року українці придбали близько 3000 авто преміум-класу. Водночас нещодавні опитування зазначили, що понад половину українців не користуються автомобілями. Однак перші тижні Великої війни показали, що автомобіль – це не розкіш, а життєво необхідний засіб пересування. Про те, що відбувається зараз на автомобільному ринку, поговоримо в програмі «Перехрестя» з Христою Равлюк, з головою Всеукраїнської асоціації автомобільних імпортерів та дилерів Олегом Назаренком. Пане Олеже, вітаю вас. Вітаю вас. Дякую за запрошення до вашої гостинної оселі. Доволі нетрадиційна оселя, як для автолюбителя. Розкажіть, будь ласка, що це за приміщення? Чого тут так багато зброї? Я розумію, що в країні війна. Але давайте введемо в курс нашого телеглядача, що це за офіс? Це офіс Всеукраїнської асоціації автомобільних імпортерів і дилерів. А крім роботи, є ще захоплення. У мене захоплення якраз колекціонування творів видатних зброярів, починаючи від кам'яного віку, тобто кам'яні сокири, булави, кремені там списи, потім бронзовий вік, там мечі і кельти, так, культури Гава-Голігарди і культури Ноа. Потім зброя скіфів, зброя сарматів, антів, кімерійців, Київська Русь, Козаччина і закінчуючи Другою світовою війною. Угу. Зрозуміло. Тобто я вивчаю історію зброї. Особливе захоплення. Окрім автівок, ще й захоплюватися зброєю. Ну так, дійсно, це дуже цікаво. Я також там цікавлюсь трипільською культурою, тому що трипільці – це були, ну, чим більше я про них читаю і бачу предмети, тим більше я від них захоплений, тому що 5000 років до нашої ери вони вже мали уявлення про астрономію, тобто вони малювали, прикрашали свій посуд не лише оленями, пташками і собаками, а й кометами. Угу. І тому подібне. Я так зрозуміла, що об'єкт. З вами можна на цю тему окрему програму записувати, але сьогодні поговоримо про вашу профільну діяльність. Нещодавно Верховна Рада у першому читанні ухвалила законопроект 9083. Читала у вас на Фейсбуці схвальні відгуки про цей законопроект, про те, що торгуючі організації матимуть можливість придбати транспортні засоби як товар. Розкажіть, будь ласка, в чому особливість цього законопроекту і чому ви настільки схвально його сприйняли? Так, дійсно, вчора 16.07 Верховна Рада нарешті ухвалила таке рішення. Ми чекали більше року цієї події, тому що ще 6 березня минулого року ми звернулися до пана Гетманцева, голови комітету податкової політики, і він зареєстрував відповідний цей законопроект. Справа в тому, що на сьогодні існує в Україні, наприклад, у минулому році було продано на вторинному ринку 780 тисяч автомобілів. І майже всі ці автомобілі, вони були продані в тіні, в чорну, без ні копійки надходження в державний бюджет. Чому? Тому що коли автосалон на сьогодні викуповує автівку у громадянина, автосалон змушений поставити його спочатку на облік військкомат,
ТЦК, да? Потім поставити на облік в сервісному центрі МВС і при продажу знову зняти спочатку в ТЦК, потім зняти в сервісного центру і лише потім продавати. Тобто на сьогодні це через цю бюрократію ніхто так не робить. Коли автосалон викуповує автівку, на жаль, він змушений просто брати генеральне доручення у продавця на якогось свого працівника і потім перепродає. Коли приймуть закон у другому читанні, автомобілі зможуть викуповувати торгуючі організації як товар, а не як транспортний засіб. Він буде знаходитись у нього на зберіганні, він не може пересуватися, не буде працювати як транспортний засіб, але зате не потрібно його ніде реєструвати. Викупив, перепродав. Держава отримує свої прибутки, отримує податки від прибутків автодилера. Це буде і величезна допомога і державному бюджету, і Збройним силам України. Тобто фактично вигідно усім. Я правильно вигідно зрозумів? Так. І громадянам, і Збройним силам України, і державі. Так, громадяни безперечно самостійно можуть продавати, ніхто їм не заборонить. Ну, зрозуміло. Але ті, хто хоче продати через посередника, віддати на комісійний там або продати автосалону, ті зможуть тепер це зробити. Під час мобілізації і під час воєнного стану українці повинні надавати свої транспортні засоби та інше майно Збройним силам України. Наскільки зараз в реальності і як працює цей закон щодо мобілізації транспортних засобів? Назвемо це таким словом. Коли почалось повномасштабне вторгнення, майже всі автосалони віддали весь наявний запас автомобілів Збройним силам. Я особисто брав участь в деяких акціях, і лізінговою компанією OTP Leasing ми передали Андрій Павлушин, я брав участь, бо звернулись до нас бригада Андрія Білецького, ми передали там близько 80 автівок лише. Тобто, загалом було передано більше 8 тисяч автівок лише членами асоціації. Причому оформлялись, не було часу, згідно закону, оформляти документи. Тобто, проводити, по закону має бути проведена оцінка, має бути рішення місцевої адміністрації. Передавали, там прямо на колінах писали розписки. Ну, зрозуміло, така була ситуація. І зараз, на протязі 2 років ми займаємося навіть, щоб створити все-таки облік, правильно оформити документи. Звичайно, мови про повернення цих автівок нема. Деякі автівки вже, на жаль, знищені. Але члени асоціації і надалі передають. Уже нема сенсу. Ми розуміємо, що вік автівки на фронті, він дуже короткий. На жаль. На жаль. Тому нема сенсу нову автівку віддавати, тому що вона мало проживе. Тобто зараз імпортери-дилери скуповують і по Європі, і спочатку війни скуповували саме пікапи, саме позашляховики, які і передають в ЗСУ. Але я вважаю, що взагалі держава має займатися цим професійно. Тобто ми вже надавали пропозиції стосовно того, розумієте, ті автівки, які зараз йдуть на фронт і мають йти, вони повинні бути на заводі перероблені під бойові дії. Наприклад, ми з вами розуміємо, що аербек, подушки безпеки, да, вони для мирного життя дуже добрі. Да? Врятують життя. Але на фронті, якщо біля цього автомобіля просто розірветься снаряд рядом, аербеги спрацюють, і машина буде заблокована. Зрозуміло. Крім того, є РЕБи, да? Радіоелектронна боротьба. І на сьогодні можна цими засобами РЕБ просто вивезти, заблокувати цю автівку, якщо в ній будуть наявні електронні сучасні системи, які на сьогодні працюють. Тобто подушки безпеки, аербеги,
всяка електроніка, вона не потрібна на фронті, воно має бути знято. Такі автівки мають бути доопрацьовані, наприклад, тими ж непробиваємими шинами, мають бути, може, броньовані. Тобто специфіка. На заводах потрібно замовляти саме автівки для фронту. Так, і, до речі, я хочу уточнити, власне кажучи, зараз ще одну інформацію, тому що в новому законі про мобілізацію, оновленому, зараз на потреби Збройних сил України будуть вилучати автомобілі власників, у кого більше одного транспортного засобу, відповідно перед тим провівши його оцінку. Це створило певну паніку в суспільстві. Розкажіть, будь ласка, як це має взагалі виглядатися? Які транспортні засоби є необхідні для фронту, який буде вибір, наскільки це може бути масовим явищем, чого боятися чи не боятися нашим громадянам? Ну, розумієте, вся проблема в тому, що у нас приймають закони без консультації з професіоналами. Тобто народні депутати, які подали цей закон, і такі правки, ну, трошки, знаєте, у нас недолугі моменти. Наприклад, у людини, умовно кажучи, 10 Бентлі. Ну, я не вважаю, що 9 Бентлі можна забрати, і вони потрібні на фронті. Ну, якось сумнівна історія виглядає. І навіть 9 Запорожців, я думаю, не потрібні для фронту. Як не потрібні, і там 10 Міні. Тобто в законі має бути чітко прописано можливість в разі необхідності вилучати саме вантажну техніку, яка потрібна фронту, автобуси, будівельну техніку, яка потрібна фронту, ті ж грейдер будувати, укріплення. І, звичайно, позашляховики і пікапи. Чітко виписати. А цього в законі не є прописано, і отже, відповідно до того, як прописано, з того, що зрозуміла для себе я, будь-хто, от навіть там, я не знаю, представники ТЦК можуть вилучити в ту саму автівку, умовно, БМВ, якщо вона є друга, да, чи третя в власника на потреби фронту. Чи корисно є БМВ на умовних X7 на потреби фронту? Сумнівне задоволення, мабуть. Ну, це ще воно, скажімо так, більш-менш. А ось, наприклад, та ж п'ятірка або сімірка БМВ, або якийсь там Мерседес, не кубік, а звичайний там, умовно кажучи, розкішна машина, вона абсолютно не потрібна. Тому що хто її буде ремонтувати, за які кошти? Потрібно вилучати в першу чергу автомобілі, які дешеві в ремонті, в обслуговуванні. Тому що власник же не буде їх ремонтувати. Ну, могли я так зрозуміла, що механізму ніхто не прописав. Звичайно. Тобто є правка в законі, і зараз це в МРЕО створило черги на 2 тижні наперед, тому що всі чоловіки намагаються переписати автомобілі на своїх жінок. І от це породило і хаос, і паніку в суспільстві. А що з цим робити? Пані Христя, а питання в тому, що якщо у жінки 3 автівки, то в неї будуть теж вилучати. В законі так прописано. Ага. Вилучати у громадян, а не у чоловіків. Тобто якщо, варіантів немає. Да. Тобто тут, якщо є 3 пікапи, наприклад, то можна вилучати. Навіть або 3 джипа. Але навіщо вилучати, скажімо так, Бентлі? Це, ну, може, щоб військом якийсь катався. Пане Олеже, добре, а що з цим робити? У вас є бачення, як вирішити цю ситуацію? Я говорю, що мені не зрозуміло, чому не звертаються до професіоналів і не питають. Угу. Розумієте, такі недолугі, смішні закони. І коли пишеш, влада не хоче визнавати свої помилки. Тому що ви читали список автомобілів, моделей і марок, які обкладаються податком на розкіш. Так, читала. Там, чому там немає Макларена, немає Феррарі? Це що, не розкішні автомобілі? Чи може просто... Мабуть, їх є просто одиниці в Україні. Хто пишуть закони... Так, може, ті, що пишуть закони, на них їздять. Мабуть. І вони свій автомобіль просто прибрали з цього списку. Там ні Феррарі, ні...
багатьох моделей Bentley там немає. Там немає по-справжньому розкішних автомобілів. Зато з'явилась Toyota, яка, ну, яка дорога, дешева в обслуговуванні і не вважається розкішним авто. Скажіть, ми вже з вами говорили про те, що необхідні спеціальні авто для фронту. А що заважає зараз в Україні розвернути виробництво пікапів і от, власне, спеціальних автомобілів для фронту? В чому проблема? Тобто ми про це раніше говорили до Великої війни. Зараз це питання не на часі? Чи яка проблема? Розумієте, тут, ну, давайте говорити прямо, да, правду. Абсолютно. Ми ж там, це телемарафон може розповідати рожеві казки. Да, ми не в марафоні. Що весь світ нас підтримує. Справа в тому, що світ підтримує нас як? Світ підтримує так, що світові виробники, вони всі пішли з Росії. В цьому нас підтримують. Вони не хочуть торгувати і надавати послуги країні-агресору. Ну, є питання до КНР, але ми про це з вами поговоримо. Так, да, ну це я просто говорю про таких відомих європейських, американських, корейських. Але це не значить, що автомобільні заводи хочуть брати участь у війні. Тобто, ми проводили переговори з деякими марками. Вони сказали, вибачте, ми не хочемо, ми готові ці автомобілі надавати для МВС, для ДНС, для прикордонників. Але ми не хочемо, щоб нас пов'язували, що ми напряму, тобто уряди, звичайно, нам надають техніку, а заводи безпосередньо, вони, в них імідж, що вони в війнах ніколи не брали участь, скажімо, за всю свою історію. Вони не допомагали якійсь воюючій стороні прямо. Угу. Тобто відкривати тут виробництво, надавати. Вони готові продавати техніку, якщо її хтось закупить. А напряму вони не готові. Тобто є специфіка, що у кожного заводу, що вони не хочуть брати участь у війні. І їх можна зрозуміти. Так, очевидно, їх можна тому, зрозуміти, що, більше, але... Тим більше від них претензій якраз тому, що вони бачать, на жаль. Ви пам'ятаєте, була новина, що львівський бізнесмен, ним зайнялося СБУ, він купував автівки дорогі, розкішні, і потім через Білорусь їх переправляв в Російську Федерацію. Угу. А заводи бачать, що автомобіль з'явився в Росії. Угу. Тобто, якщо тільки з'являється на сервіс там кудись, вони бачать. І вони не розуміють, чому вони пішли з Росії і не бажають брати участь в обслуговуванні росіян і надавати їм автівки. А деякі українці на цьому заробляють. Так, є така проблема, і я пригадую навіть на початку повномасштабного вторгнення, коли, пам'ятаєте, було нуль на митний в'їзд автомобілів. Поляки до нас в тому числі мали претензії, що дуже багато автомобілів еліт-класу, в тому числі і кубіки, заїжджали масово в Україну, в той час, як вони нам передавали макарони по одному євро. Зараз на обслуговуванні в Збройних сил, на озброєнні в Збройних сил України дуже багато техніки радянської і російської. Відповідно, запчастини до них можна дістати тільки в Росії і в КНР. Ну, відверто скажу, що це тільки можна зробити контрабандою. Я думаю, ви це розумієте. Але це, давайте чесно, тягне фактично на державну зраду. Який вихід зараз цієї ситуації? Як викручується, власне, в цьому питанні? Ну, тут, на жаль, мені невідомо. Скажімо так, бо я не наскільки там інформований, що і як робиться, тут, на жаль, я не компетентний. А є якісь можливість взаємозамінити ці деталі, чи це, ну, взагалі складна історія, якщо ми говоримо про важке озброєння, про радянську? Дивіться, я можу лише привести досвід Першої світової і Другої світових воєн. Да? Так. Наприклад, є штатна зброя, да? Наприклад, ті ж гвинтівки, да? Угу. Які в окопах
попросту використати неможливо під час в окопах, коли йде бійня в окопах. Тому фронтові майстерні самостійно робили різні речі, скажімо так, фронтові кулібини, да? Угу. Винаходили. Робили, наприклад, з гранат, корпус гранат одівали на палку, і виходила прекрасна дубінка для таких штурмових боїв окопних. Робили так звані окопники німці, робили різні речі самостійно. Наприклад, оце от зроблений для бою в якійсь фронтовій майстерні. Угу. Важкий. Це теж фронтові майстерні робилося. Угу. Тобто виходили ситуації. Так, наче це виглядає, наче робили в'язні. Це називається окопна творчість. Так, це зрозуміло. До речі, оця мода на усі от пластикові ручки, да, на фінках, угу, вважається, що воно пішло від в'язнів. Да? А насправді це дуже багато людей після Другої світової війни, скажімо так, як в цьому фільмі, місце зустрічі змінити не можна, там Левченко, вони пішли, скажімо так, в тюрми, і вони якраз принесли туди оцю моду. Тому що я пам'ятаю, в моїй глибокій юності я захоплювалася збиранням ножів, mm-hmm, якщо ми десь з вами. Як це не дивно звучить від дівчинки, мені це дуже подобалось, і багато ножів мені передавали, власне кажучи, ті, які робили в'язні. Так до чого я веду? Що є в народі умільці, які можуть на сьогодні, скажімо, дяді Вані кулібини, які в гаражах ремонтують дуже складні автівки. Uh-huh. І ці ж люди можуть принести користь, якщо створити якісь пересувні авторемонтні майстерні і брати таких людей, які є спеціалістами. От на сьогодні багато спеціалістів з СТО у автодилерів, які рихтовщики, електрики, ремонтники, мотористи, їх мобілізували і послали воювати як піхотинці. А вони набагато, бо тому що в них військово-учбова спеціальність саме там піхотинець. Угу. Тобто люди не розуміють, що ця людина, вона набагато користі більше принесе, коли буде ремонтувати автівки. Ну, ви знаєте, толкові командири прислухаються до того, коли боєць каже, що він все життя ремонтував автівки, і, власне, направляють його в правильне русло. Тому що тут все залежить, очевидно, більше від командира. Але я б хотіла повернутися назад. Так, але хвилиночку, одну ремарку. Але навіть командир полка або командир бригади своїм рішенням не може створити пересувну авторемонтну майстерню. Зрозуміло. Тому так, що у нього немає матеріально-технічної бази. Угу. Це повинно робити вище командування. Ну, так, але як би там не було, це в принципі вихід, що от цей дядько Петро може крутити і вирішувати питання автівок радянської техніки. Повернемося до автомобілів преміум-класу, тому що відповідно до нещодавної статистики, за 3 місяці 2024 року українці придбали понад 2800 тисячі автомобілів преміум-класу, що на 2% більше і навіть ніж за попередній рік і довоєнний період. Чому такий вибір роблять українці зараз? Це про що? Тут я би говорив не про всіх українців, а про деяких українців. Очевидно, так. Тому 2800 що, це не всі. Значна частина цих автомобілів вивезена в Росію. Угу. Цими українцями, які, на жаль, тобто, відповідно, ці автомобілі, які були придбані цього року, вже вивезені в Росію? Ну, вони б... А хто їм може заборонити вивозити на сьогодні? Ну, крім совісті, ніхто. Крім совісті, ніхто. І Служба безпеки України. Тому що на сьогодні ми сиділи, ми радилися. Заборонити українцям виїжджати на автівках за кордон ми не можемо, згідно законодавства. Uh-huh. Тому що хтось може рятує там свою дружину, тим більше
вивозять ці автівки якраз не чоловіки призивного віку, а вивозять або ті, хто дозволяється пересувати, або жінки. Тобто заборонити взагалі виїжджати, відрізняти, що на такі автівки ти можеш виїхати, а на Мерседесі не можеш. От запропонуйте, я не бачу виходу, і ми розуміємо прекрасно, що під час те саме, що ми розуміємо, і дякуючи СБУ, МВС, такі випадки викриваються. Ми бачимо, що є випадки розкрадання гуманітарки і відкриті кримінальні справи. На жаль, під час війни не тільки добра сторона людей виявляється, але є люди, які хочуть і заробити в мутній водичці. Ці люди вивозять такі автівки. І тут потрібно якось, я не знаю, що можна робити. Тому що на сьогодні ви, наприклад... Ви механізму, що можна робити, не бачите. Ніяк. Ми, наприклад, зробили постанову, внесли зміни до постанови Кабінету міністрів України. Да? Раніше лише сама людина могла поставити на облік свій автомобіль. Угу. На сьогодні ми зробили зміни. І працівник салону автомобільного, якому ви придбаєте автомобіль, може поставити на облік. Знаю, сама в цьому переконувалась. Да. І на сьогодні ви не купите автомобіль, скажімо так, вище певного рівня, брендовий, якщо ви не погодитесь поставити, що працівник автосалону поставив його на облік. Тобто це є обов'язковою умовою, щоб працівник салону... Так, тому що ми прекрасно розуміємо, що якщо я на сьогодні продам автівку комусь, і вона опиниться в Росії потім, то мене завод звинуватить, що може я продав в Росії. Угу. А тут у мене буде документ, що я продав його Василю Іваненко. Зрозуміло. А вже там Василь Іваненко, це його совість, що він якось переправив своїми методами автомобіль в країну-агресор. Знаєте, десь ми говорили з моїми друзями, що з бізнесменами, багато хто, не маючи можливість зараз виїжджати, відпочивати за кордон, ще автівки купляє для того, щоб хоч якось покращити собі настрій, підвищити собі настрій, що є ще, власне кажучи, моральний фактор. Ви показали трошки іншу сторону медалі. Сподіваюся, що правда десь, як то кажуть, посередині. Ні, я говорю, що тут люди тішаться хоча б якимось придбанням якоїсь дороговалютної автівки, маючи на це можливість і не маючи можливість потратити на, власне кажучи, той самий відпочинок. А наскільки зараз ускладнилася логістика через окупацію деяких портів, власне, імпорт автомобілів і щодо блокади польського кордону. Наскільки мені відомо, багато хто з власників автосалонів змінили маршрути і тепер доправляють автомобілі в Україну через румунський чи, власне кажучи, інші кордони. Яка ситуація? Звичайно, якщо раніше всі автомобілі йшли в Одесу, безпосередньо, то змінилась логістика після блокування Одеси, і автомобілі відразу пішли або на Бременхахен, або на Констанцу туж, в ті порти – румунські, грецькі, німецькі. І потім вже завозились автовозами в Україну. І зрозуміло, що це набагато складніше і дорожче. Те, що, скажімо так, світові заводи пішли на зустріч державі Україна і українцям, і навіть трошки зменшили відпускні ціни на автівки, які йшли в Україну, для того, щоб ціни на них не росли, незважаючи на те, що сама доставка виросла до 1,5-2 тисяч євро на кожній автівці. Тому ці моменти після блокування польських кордонів теж сталися зміни в логістиці. Багато дуже імпортерів почали відправляти автомобілі залізничним транспортом до Закарпаття, а потім вже по територію, тобто завозити їх в той же там Ужгород залізничним транспортом,
який Польща не блокує, а потім уже розвозити автовозами по Україні. Тобто логістика пристосовується до, скажімо так, до нових обставин. До нових обставин. Ну, як і всі ми, зрештою. Протягом січня-березня українці придбали на 75% більше автомобілів китайського виробництва, ніж за аналогічний період минулого року. Чому зріс настільки попит на китайські автомобілі? Це пов'язано виключно з ціною, чи ще є якийсь фактор? І зрештою, як вони сюди доправляються, враховуючи проблеми з портами? Ну, майже всі вони доправляються через Бременхафен, як я вже говорив. А стосовно того, чому відкриваються нові можливості, все більше компаній, просто якщо спочатку якась певна одна компанія почала імпортувати китайські автомобілі. Чому майже всі ці автомобілі з Китаю – це електрокари. Так як у нас згідно законодавству, електрокари не обкладаються ні акцизом, ні ПДВ, ні митом. Тому на сьогодні возити електрокари – це вигідно. Звичайно, можна возити електрокари із Європи, але з Європи якраз возиться невелика кількість електрокарів. Чому? Тому що французький або німецький завод, він зобов'язаний продати певний відсоток своєї продукції саме в Європі. Електрокарів, я маю на увазі. І лише тоді він отримає певні пільги від уряду. Тобто він не зацікавлений продавати їх в Україні або в інших країнах. Він зацікавлений продати в Німеччині, Франції. Тим більше, ви знаєте, що там в різних країнах по-різному. Але через пару років вже в деяких країнах буде заборонено продавати взагалі автомобілі з ДВС. Бензинові або дизельні, тим більше, теж забороняють. І все більше електрокарів. А Китай... Є можливість придбавати ці автомобілі, і вони завозяться. Тобто Китай, я так зрозумів, попит на китайське авто зріс за рахунок електрокарів. Зрозуміло. А як взагалі змінився розклад сил в глобально, в світовому автопромі? Наша ситуація в країні, війна в Україні вплинула якось на розподіл сил? Ну, дивіться, знову я буду говорити прості, прямі речі. Та, буду вдячна. Бо для наших дуже, глядачів, щоб було зрозуміло. Бо ми дуже себе переоцінюємо. В світі кожен рік продається 80 мільйонів авто. 10% – це 8 мільйонів, 1% – це 800 тисяч. В Україні продається, от в минулому році було продано 65 тисяч нових автівок. Тобто це не... Навіть не 0,1% світового автопрому, а це 0,0. Розумієте, це ну, на рівні похибки. Тобто український авторинок наскільки мізерний в порівнянні з світовим, що він не може якось змінити якісь розклади. Тобто він, ну, це і причина того, що в Україні до сих пір не збудовано якийсь такий повного циклу автомобільний завод. Тому що, розумієте, автомобільні заводи будуються по двом принципам. Або великий внутрішній ринок, так як Китай або Російська Федерація. Тобто, чому заводи будували, які зараз позакривали, дякуючи політиці концерна. Але в Росії до війни працювало 28 автомобільних заводів, включаючи Mercedes, BMW і інші такі серйозні бренди. Або другий вихід – це імпортувати автомобілі, тобто виготовляти їх на зовнішніх ринках. Наприклад, та ж Словакія, де працюють заводи Kia, Hyundai, Peugeot. І ці заводи, вони поставляють автомобілі на весь світ. В Україні дуже маленький автомобільний ринок свій. Тобто завод у нас можна збудувати лише для того, щоб імпортувати. Після 2014 року ринок СНГ був для нас відрізаний.
А до речі, до 2014 року значна частина автомобілів, яка вироблялася на Запорізькому автомобільному заводі, я думаю, десь до 40%, йшла на зовнішні ринки, в ту ж Росію і в інші держави СНГ. Або інший момент імпортувати автомобілі в ЄС. Але, на жаль, теж скажу таку несподівану річ, я був категорично проти підписання угоди з ЄС Україною. Чому? А тому, що я її читав. І не тільки читав, а я брав участь в її розробці і в переговорах. Що вас там насторожило? Ну, там дуже багато. Ця угода невигідна для України. Угу. Вона відкриває європейцям наші ринки. А там чітко виписано, що для продукції, для автомобілів, які будуть вироблятися в Україні, існує перехідний період. Тобто це угода про вільну торгівлю, насправді немає вільної торгівлі. Там на 10 років перехідний період, який закінчується в 28-му році. Він закінчиться. До цього часу українські автомобілі, якби вони постачалися в ЄС, вони обкладались би митом повністю. Я розумію, чому європейці, і я ж брав участь в переговорах, і європейці прямо говорили, якщо ми підпишемо вам, не зробимо вам перехідний період, то відразу прийдуть сюди китайці, побудують автомобільний завод і будуть постачати без мита, завойовувати наш європейський ринок. Вони свій ринок захищають, а ми свідні, розумієте? Це дуже погано. Та ж сертифікація. Тобто, щоб не зробити взаємне визнання сертифікатів, да? Тобто, на сьогодні всі європейські, американські, світові бренди, наші доморощені органи сертифікації, їх сертифікують. Тобто, а чи підходить там, тобто, цей Мерседес, який влаштовує буржуїна якогось, да, у всьому світі, наш орган сертифікації має перевірити. А може він поганий для українця, цей Мерседес? Потрібно видати сертифікат, що він безпечний. Угу. Щоб не зробити, що ми визнаємо європейські сертифікати, а європейці визнають українські сертифікати. А мені відверто сказали, вибачте, але тоді наші сертифікаційні центри в Європі будуть втрачати гроші. Тому що ваша продукція, теж зерно там, і інше, будуть робити сертифікати в Україні. А процедура сертифікації в Європі, вона дуже дорога. І вони хочуть, щоб ми сертифікували у них. А взамін виходить, що ми сертифікуємо у нас. Ну, все як звично. Є питання, є ціна питання. Тобто, нічого нового. Так прикро, але нічого нового. Я усіх, кого, хто кричав, я за угоду з ЄС, я питав, ти її читав? Ні. А навіщо ти хочеш таку угоду, якщо ти її читав? Тим більше я не говорю, що я проти угоди. Я проти угоди в такій редакції. Я зрозуміла вашу позицію. Ця угода була, що повинна це, була... угода невигідна для України. А ми мали би вже давним-давно навчитися захищати свої інтереси, і себе, в першу чергу. Росіяни після того, як багато автовиробників вийшли з їхнього ринку, сказали, що вони закриють ці питання своїми силами і за допомогою КНР. Наскільки зараз вам відомо, чи постачає КНР, а очевидно з огляду на те, що постачає зброю, то очевидно і має співпрацю щодо автопромів. І у зв'язку з цим, чи не варто в Україні би було заборонити китайські автомобілі імпортувати сюди? Справа в тому, що заборонами ми лише... Скажімо так, відвертаємо від себе, якщо не потенційних союзників, то нейтральних. Тобто, пане Олеже, ви вважаєте, що китайці наші нейтральні союзники? Вони ж відверто стоять на стороні країни-окупанта. Ну, дивлячись, мені здається, зброю Китай не постачає, наскільки мені відомо.
Хлопці на передовій кажуть, що є китайські дрони, зброя, вони бачили це. І в непрямих переговорах, перехватах чули про те, що окупанти це використовують. Значить, потрібно, щоб Україна піднімала ці питання на рівні ООН. Якщо Україна не піднімає ці питання на рівні ООН, то або це дезінформація, або комусь вигідно не піднімати ці питання. Я більше схиляюсь до другого. Тому що ООН – це трошки безхребетна. Тому що офіційно постачає Іран, постачає Корейська Республіка, народно-демократична так звана. Оці поставляють. Тобто… Ви проти заборони, методу заборони китайських автомобілів на українському ринку, бо це якби нічого не дасть. Я правильно розумію? Ну, дивіться, формально тут я не розумію навіть, як це… зробити. Тому що заборонити продукцію держави-агресора, да, дійсно, це можна зробити. Ну, очевидно, за таким самим принципом. Все, що made in China. Ну, розумієте, тут же потрібно доводити походження. Ну, і от, наприклад, це дуже складно зробити, бо ця продукція може йти через посередників в різних країнах. Наприклад, я вам приведу приклад. Ви знаєте, скільки разів збільшився імпорт автомобілів в Киргизстан з Німеччини після введення санкцій до Росії? Скільки? 86 разів. Серйозна цифра. Тобто купляв там Киргизстан певну кількість автомобілів. І ми розуміємо прекрасно, що тепер ці ж німецькі автомобілі йдуть в Киргизстан, а потім йдуть, потім Киргизстан продає їх Росії. Угу. А заборонити німці не можуть. Є певні світові закони про торгівлю, та світова організація торгівля. Німці не можуть під приводом того, що автомобілі поступають в Росію, заборонити постачати автомобілі в Киргизстан, так як Киргизстан – формальна нейтральна держава. Тобто ввести проти них санкції, це буде, є ВТО, да? Всесвітня, оця СОТ, ВТО, Всесвітня торгова організація, яка має свої закони. Угу. І ці закони, вони, порушення їх, воно вдарить по країні, яка робить такі порушення. Угу. Тобто на сьогодні, ну, скажімо так, те, що я говорю. В принципі, у нас китайський імпорт на сьогодні – це сірий імпорт. І формально я повинен сказати, да, давайте заборонимо китайські автомобілі, тому що у нас немає на сьогодні офіційних імпортерів, крім деяких марок. Да? Тобто я маю захищати європейських автовиробників, як сказав, там Міністерство транспорту подавало колись мене на нагороду заслуженого працівника транспорту України. І один із екс-президентів сказав, що Назаренко потрібно давати заслуженого працівника транспорту Японії або Німеччини, бо він підтримує їх автопром, а не України. І так мені ясно, не дав. Ясно, я зрозуміла. Тому ви дуже обережні в… Була б моя воля, я б заборонив імпорт китайських автомобілів. Але я розумію, наскільки це ударить по Україні. Угу, зрозуміло. Тому що такі речі не можна робити. Я з 99-го року приймав участь, вже 25 років, приймав участь і в переговорах по угоді з ЄС, і УПС була така угода про партнерство і співробітництво між Європейським Союзом і Україною. І там дуже такі моменти є, які Україна не може порушувати.
Так, зрозуміла позиція. Ще один популярний вид автомобілів – це битки з Америки. Зрозуміло, вони сюди доставляються в невідповідному стані. Наскільки вони є безпечними, наскільки це варто українцям їх купляти і взагалі, наскільки це оправдана ціна якості такого автомобіля з огляду на безпеку. Те, що вони дешеві, ну, навіть деякі преміум-класи, це зрозуміло. Що з приводу безпеки? З приводу безпеки, давайте так, якщо з точки зору моєї посади, я там сказав би, да, давайте все заборонимо. Да? З точки зору як звичайної людини, я прекрасно розумію, що якщо автівку українець розбив, і її потім відремонтує дядя Вася в гаражі, і вона буде абсолютно безпечною. Угу. Таку ж автівку саму можна відремонтувати, і яка поставлена в США. Да? Тобто, якщо українці купують такі автомобілі, значить вони хочуть їх купувати, і по великому рахунку це право українця. За одним виключенням. Я це повідомляв, але, на жаль, знову не достукались до влади. Американці, ми ж після аварії автівки проводять їх класифікацію. Що можна відновляти, а що заборонено відновляти. Угу. Є такі автівки, які вони класифікують або junk, тобто мотлух, або only parts, угу. Лише на запчастини. Тобто, якщо американці забороняють ці автівки ремонтувати, то ця заборона повинна розповсюджуватись і на нас. Тобто, інакше ми, виходить, не виконуємо американські закони. На сьогодні повним ходом завозяться оці от автомобілі «Junk» і «Only Parts». І оці автомобілі якраз небезпечні. Тому що, коли автомобіль один раз вдарився і, наприклад, був зім'ятий в коробку, да, то тут уже наступний раз, якщо навіть його відновити, тобто в ньому не спрацюють оці от ребра жорсткості, да, які врятують життя. Він просто стане вже таким плоским повністю. Так, дякую, що пояснили. Важливий аргумент. Електрокари за 2 місяці 2024 року українці придбали понад 8 тисяч електрокарів. Звідки такий шалений попит з огляду на те, що з інфраструктурою у нас, давайте говорити відверто, поки що є проблема, де заряджати ці автомобілі. І друге, ворог обстрілює наші ТЕЦи, інфраструктурні об'єкти, і де заряджати це все з огляду на те, що уряд просить економити електроенергію. Чим мотивовані такі вчинки українців, як думаєте ви? Ну, тут все просто. Українець голосує гамлетцем. Справа в тому, що коли українець починає аналізувати біля така, ДВС автомобіля, дизельного або бензинового, і електрокара така сама, да, наприклад. Але на автомобіль з ДВС потім іде ПДВ, мито, акциз. Угу. На автомобілі з електрокаром ні ПДВ, ні мита, ні акцизу. Тобто при ізначальній вартості автомобіля такий, з податками автомобіль стає ДВС такий, електрокар залишається такий. Тобто люди купують електрокар так, як це вигідно, більш вигідніше. Один і той же автомобіль можна купити за більш низьку ціну. А чи здатні взагалі електрокари конкурувати з звичайними автомобілями, враховуючи те, що вартість електроенергії буде ринковою в Україні? Чи аргумент, що не треба платити мито, перекриває навіть все перекриває, розтрати. Тому що люди купують, не живуть сьогоднішнім днем, особливо в Україні. І вони думають про сьогодні. І зазвичай ці автівки купують люди не як основний автомобіль. Ну, тобто так. Люди, у яких вже є одна автівка. Наприклад, якщо знадобиться довга дорога, да? Вони купують для користування, наприклад, по Києву, угу. Або по області, там більш-менш.
Тобто, і тут вже людина не залежить від того, чи є там інфраструктура, як заряджатись. Тим більше, здебільшого, купують такі автівки люди, у яких або живуть в приватному будинку, є можливість заряджатись від зарядки, або є гараж, де теж можна на ніч поставити зарядку. Тобто, вони на сьогодні електрокари купують люди, які, скажімо так, не дуже там катаються по Україні. Зрозуміло. Тесла заявила вперше за 4 роки свого існування, що квартальні продажі автомобілів значно впали. І так само заявив про це Біт, що в 1,5 рази автомобілі впали в продажі електрокарів, мається на увазі. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що попит електрокарів в світі знижується? Чи, власне кажучи, як ми говорили з деякими вашими колегами, про те, що все-таки Тесла – це такий не зовсім автомобіль, а більше гаджет. І якщо той самий Lexus робить електричку, чи Volkswagen робить електричку, то це значно якісніший автомобіль, ніж та сама Тесла. Спростуйте або підтверджіть цю тезу. Я підтверджую. Справа в тому, що людина – це істота, яка піддається впливу мас-медіа, реклами і тому подібне. Тому я, наприклад, скажімо так, під час військової служби мене навчили трошки аналізувати і протистояти, от, скажімо, впливу мас-медіа. Да? І тому я, наприклад, там щорічно не змінюю гаджети, ті ж там айфони. Там. Я користуюсь старим, бо він мене влаштовує. А можу людей... запитатися, ви на якій автівці їздите? Зараз на DS7 службове авто у мене. Тут абсолютно все було прозоро. Ми виставили тендер службового автоасоціації. І я спеціально поставив нерозкішний автомобіль, тобто вартістю до 1 000 000 гривень. Всі давали пропозиції свої. І ми подивилися, так як я стараюсь заощаджувати гроші асоціації, то хто більше всього зробить знижку. І вийшло так, що DS тоді автомобіль, це, в принципі, люксовий бренд у Citroёn Peugeot, автомобіль DS, вони зробили найбільшу знижку це раз, щоб війти. І друге, написали мені листа, що якраз тоді Макрон виїхав на інаугурацію на автомобілі DS7-му. І вони написали, що президент асоціації повинен їздити на автомобілі, на якому їздить президент Франції. Ну, гарний аргумент. Да. І я думаю, що він вас переконав остаточно. Зараз в Україні Україна відчайдушно шукає способи наповнення бюджету. Чи варто, власне кажучи, на цьому тлі застосовувати пільгове оподаткування електрокарів в Україні з огляду на попит, з огляду на те, що люди хочуть його купляти, з огляду на, власне, ціну і про те, що ми з вами вже попередньо проговорили? Наскільки мені відомо, було звернення і митних органів до відповідних гілок влади в Україні з пропозицією скасувати пільги на електрокари. Але це звернення залишилось без розгляду. Які аргументи в цьому, ну, мені це невідомо, скажімо так. Але взагалі стосовно наповнення бюджету, на жаль, я ж говорю, я дуже ми надавали багато пропозицій стосовно наповнення, але, на жаль, не всі вони враховуються, з чого ми почали нашу розмову. Те, що 6 березня минулого року був зареєстрований цей законопроект 9083, який, я вважаю, значно наповнить бюджет. Але лише вчора він проголосований в першому читанні. І слава Богу, що вже хоч щось зрушилося рік, з місця, пане Олеже. Року. Ну, на жаль, у нас так часто зі всіма буває. Скажіть, а якби ваше... його прийняли ще в березні минулого року, то зараз би державний бюджет отримав би додаткових там десяток мільярдів.
Угу. Дуже шкода, що втратили таку можливість. А на вашу думку, після перемоги в Україні взагалі можливо виробництво електрокарів з огляду на те, що у нас є поклади літію, з огляду на те, що у нас є інженери дуже толкові? Як ви думаєте? І взагалі можливо відновити виробництво будь-яких автомобілів, навіть не електрокарів? На електрокарів мені зрозумілий аргумент в Україні після перемоги. Я вважаю, що це можливо, але за двох причин. Електрокари чи звичайні автомобілі? І звичайні електрокари, ага. Все одно. Дві причини. Перше, якщо Європа відкриє для нас свій ринок, тому що ми повинні працювати лише на зовнішні ринки. Внутрішній ринок, на жаль, малий. Це вже залежить від одна від Європи, а друга від України, держави України. Якщо Україна, це я вже доносив. Чому в Росії, давайте знову приведу приклад, не потрібно дивитися, знаєте, якщо у когось, навіть у злочинної держави-агресора, є щось добре, ну, скажімо так, то потрібно це брати собі, це добре, а не відмовлятися від цього. Чому в Росії так швидко побудували 28 автомобільних заводів, приходили туди виробники. Я спілкувався з німецькими автовиробниками, французькими автовиробниками. Вони мені пояснювали. Говорять, нам дали безкоштовно землю, нам до цієї землі безкоштовно підвели електрику, нам побудували дороги, під'їзні шляхи безкоштовно. Нам провели воду, провели там газ туди безкоштовно. І все це дали, тільки працюйте, створюйте робочі місця. А тепер мій близький друг, власник заводу Єврокар в Закарпатті, який виробляє автомобіль Шкоду. Угу. Він за свої гроші купив землю, він за свої гроші підводив всі комунікації. А йому не тільки допомоги не було, а на кожному кроці хабар. На сьогодні у нас, на жаль, посадовці лише наживаються на цих речах. Угу. Тобто, не держава потрібно... має стимулювати. Держава має все це дати безкоштовно, дати жорстку команду, не брати хабарі. Тільки там. І тоді іноземець прийде. Йому не потрібна інвестиційна няня, якщо він на кожному кроці повинен за все платити хабарі. Я колись по проханню іспанського посольства приїхала делегація заводу Фуджікура, який зараз працює. Він, це японська корпорація по виробництву автозапчастин. В Іспанії працює завод. Вони хотіли побудувати завод відповідний на заході України. Їм потрібні були гарантії для того, щоб вони будувались. І з них не вимагали хабарі. Я тоді, це було в 2013 році, я тоді звів їх спокійним молодшим Януковичем, сином. Ага. Він повів їх до старшого Януковича. І вони отримали, я так розумію, певні гарантії. І вони почали будувати завод. І вони його побудували. Цей завод успішно працює. Єдине, що наступний президент після Януковича сказав, що це його досягнення. Угу. Ну, але головне, що завод працює. Головне, що завод працює. Тобто без гарантій, без такого рівня, якби японці не отримали цього, і іспанці не отримали таких гарантій, а не кожний же інвестор може вийти на президента, розумієте? Зрозуміло. Тому що тоді, пам'ятаєте, ще були відеокадри, що там десь такому трошки молодший Янукович був зображений, трошки на підпитку там ходив. І він скористався цією можливістю. А ми були з ним, я член Off-Road Master Club, клуб любителів позашляховиків. Угу.
І Янукович теж молодший, любив теж гонки. Ну, не будемо зараз згадувати про цю сімейку, якби це вже таке в минулому. Зрозуміло, але я просто говорю, що інвестор не прийде, поки він не буде мати якихось гарантій. Позиція зрозуміла. Повернемося до країни-агресорки. Ми говорили вже про те, що багато автомобілів великих виробників, власне, вийшли після початку повномасштабного вторгнення. Наскільки це вдарило по російській економіці? Чи вдарило? З огляду на те, що ми вже з вами проговорили, що деякі українські бізнесмени намагаються все-таки завести авто в Росію. Скажімо так, я не знаю, наскільки це вдарило по російській економіці, да? Тому що... Але це вдарило по російській так званій еліті. Яка звикла пересуватися на розкішних автівках. І я вважаю, що це позитивний крок, тому що ви ж бачили, як біситься той же Медведєв, коли в нього конфіскували французькі виноградники, да? Як там інші. Це санкції працюють в цьому сенсі. І вони ж, бачите, їхня псевдоеліта намагається оминути ці санкції і через деяких українців, які, на жаль, продають їм автівки, сприяють ворогу, і через ті ж нейтральні країни, які 86 разів збільшили імпорт автомобілів з Китаю. Тобто але... працює тільки хитрістю, власне кажучи, їхнє задоволення якихось потреб в розкоші. Ну так, да, але це вже потрібно там вирішувати, скажімо так. Навіть я вважаю, що навіть отакі от речі, які будуть бити по російській еліті, людям, які приймають рішення, вони будуть сприяти, скажімо так, може, врешті-решт, виникненню якогось там внутрішнього спротива. Можливо, як варіант. Перші тижні повномасштабного вторгнення показали, що автівка – це не розкіш, а такий собі обов'язковий засіб пересування. І багато хто шукав можливості навіть з початком повномасштабного вторгнення придбати ці автівки, бо навіть діти з мінімальними навичками водіння могли врятувати цілу родину. Були такі в нас випадки, особливо довкола в Київщині, Буча, Ірпінь. Чи не вважаєте ви за необхідність зменшити власне вік отримання водійських прав у зв'язку з такими процесами? Дивіться, я не вважаю. Чому? Тому що якщо людина буде в такій от критичній ситуації, да, то вона сяде і без прав. На автівку поїде, ну, отримає там штраф. Цьому немає необхідності. Цьому немає. А зменшувати вік чисто, ну, скажімо так, мій принцип такий. Я дивлюся, аналізую законодавство інших країн і говорю, що не потрібно нам винаходити велосипед. Якщо ми бачимо практику якоїсь країни, і ця практика діє, і це нормально, то потрібно і нам не винаходити велосипед, а брати цю практику. Якщо у світі, загалом майже у всіх країнах є віковий ценз, то нам не потрібно його зменшувати. Потрібно просто апріорі приймати, що от у німців закони добрі, тому що вони працюють. Інша справа, що я би взяв би на озброєння деякі німецькі закони. Тобто, я не брав би там підвищення штрафів, тому що, знаєте, для одної людини навіть те, що там пропонується, там 3 тисячі, 6 тисяч штраф, для когось це вечеря в ресторані. А для другої людини це там дві його пенсії. Да? Ну, ви вважаєте, що несправедливо піднімати штрафи за водіння в алкогольному стані? Ні, я вважаю, що можна не штрафами бити. А чим? Крім штрафів, є так звані суспільні роботи. Тобто якийсь мажор,
Він ці 6 тисяч заплатить без всяких проблем, і 30 тисяч заплатить. А от заставити його мести вулиці, оце для нього покарання серйозне. А у німців за порушення правил дорожнього руху можна отримати навіть тюремне ув'язнення місячне. Угу. Ну, інколи хочеться це застосувати і до пішоходів, які в несанкціонованих місцях перебігають дорогу. І знаєте, як я кажу, мене дуже не заспокоює те, що я по закону була права. Є ще закони моралі, з якими доводиться далі жити. До речі, чи вважаєте ви за необхідність повернути обов'язковий техогляд і медичні комісії для власників приватного автотранспорту? Чи це не варто робити, знову ж таки? Дивіться, ми взяли на себе зобов'язання вести обов'язковий технічний огляд ще в 2018 році. Ні, в 2019, вибачте, 5 років після підписання угоди з ЄС. Угу. Ці зобов'язання виписані в угоді з ЄС. І це теж один з моментів, з яким я був, не погоджувався. Ми зобов'язані, і ми будемо це робити, да? Але я вважаю, що виникнуть відразу проблеми, тому я обережно ставився до відновлення техогляду. Чому я вважаю, що виникнуть проблеми? Якщо робити чесний техогляд, то 80% автомобілів, які на сьогодні їздять по Україні, його не пройдуть. Тому що дуже багато автомобілів у нас їздять з вирізаними каталізаторами і тому подібне. А поставити каталізатор на сьогодні – це 90 тисяч гривень, що може перевищувати вартість самого автомобіля. Угу. Тобто, я розумію, я за екологію, розумію, що ці автомобілі шкодять, але ми отримуємо, скажімо так, десятки мільйонів людей, дуже незадоволених цим, які, яких просто відберуть автотранспорт. Нам потрібні такі проблеми? Ну, сумнівне задоволення. Да. Є ще одна проблема, про яку я хотіла поговорити з вами, це махінації з пробігом. Як боротися, власне кажучи, з цією українською хворобою? Ми разом з Робертом Горватом, народним депутатом, розробили законопроект, він його вніс, стосовно покарання за скручування пробігу. Цей законопроект був внесений, якщо не помиляюсь, в 2021 році. І до сих пір він знаходиться вже 3 роки на розгляді Верховної Ради, на жаль. Поки що, очевидно, комітету тільки. Угу. Я так не чула, щоб в пленарну залу він був внесений. Ні, а чому? В чому проблема? В елітних автомобілях, на яких їздять народні депутати, теж скручують пробіг? Теж не знаю. Видно, хтось боїться цього, видно, хтось боїться лобі. Це та ж сама ситуація, що і була з американцями. Угу. Арсен Борисович Аваков вніс законопроект, вніс проект постанови Кабміну, в якому заборонялося возити в Україну автомобілі Junk або Only Parts, тобто угу. розбиті автомобілі, які не підлягають відновленню по американським законам. Угу. Ця постанова попала в Кабінет міністрів, там її хтось заблокував, і в результаті ця постанова не вийшла. Угу. Тобто є якесь лобі. Схожа ситуація. Схожа ситуація. Є якісь люди, які займаються цим, які мають на цьому гроші. І ці люди не хочуть, щоб в Україні було так, як в ЄС. В тій же Польщі, в ЄС, там за скручування пробігу можна отримати досить серйозне покарання. Угу. В Україні, на жаль, у зв'язку з війною багато хлопців і дівчат втратили кінцівки. Як мала би відбутися адаптація автомобілів, власне кажучи, до цієї проблеми? І чи вже якось над цим питанням хтось працює? Недавно ми надавали допомогу одному підприємству в отриманні дозвільної документації. Над цим працюють. Я не хочу рекламувати підприємство, але
хлопці якраз ми допомагали там їм отримати дозвіл на торгівлю і відповідні технічні завдання робили. Вони хочуть займатися цим професійно. Я думаю, такі автомобілі будуть перероблюватися в Україні. Угу. Тобто це називається переобладнання. Зрозуміло. Під ручне управління, наприклад, для людей, які втратили кінцівки. Можливо, навіть не будемо розмовляти про те, щоб це робили навіть завод, щоб давав дозвіл на таку переробку. Тому що завод не буде цього робити. Я вже говорив, що дуже мізерна кількість автомобілів, які продаються в Україні. А ось переобладнувати в Україні, я думаю, будуть. Угу. Ну, чудово. А в якому зараз стані взагалі перебуває ринок автомобільного страхування? Ще розкажіть, будь ласка, якщо ви володієте інформацією. Ну, в принципі, скажімо так, я не сильно володію цією інформацією, але, по крайній мірі, від друзів моїх, які працюють в гаузі страхового бізнесу, являються власниками різних компаній, я не чув, щоб виникали якісь проблеми. Тобто більш-менш тут все в порядку. Тобто тут вже грає роль статистика. Тобто страхові випадки все одно перекриваються страховими надходженнями. Угу. Тобто люди страхують свої автівки. Ну і те, що ви правильно сказали, що люди зрозуміли, що автотранспорт – це безпека. Це можливість врятуватися, наприклад, як люди рятувалися під час наступу ворогів в 22-му році, як купували. І ми навіть тоді дуже вдячний керівництву головного сервісного центру МВС України, бо ми одну постанову Кабміна прийняли буквально за день-два. Яка давала можливість людям їздити на транзитних номерах і не ставити автомобіль на облік під час, тобто людина під час військового стану. А після закінчення військового стану там зобов'язання було за один місяць поставити автомобіль на облік. Тобто люди приходили в автосалон, купували автівку і прямо на транзитних номерах виїжджали із-за кордону в Україну, дозволили виїжджати. Так, це суттєво полегшило, власне кажучи, евакуацію наших людей. Пане Олеже, завершуючи нашу сьогодні цікаву розмову, за що вам окремо дякую, з огляду на ваш багаторічний досвід в автомобільному бізнесі, називаємо це таким словом, порадьте для наших українців, от що краще купляти? Я розумію, що ви зараз кажете, на що є гроші, який автомобіль, з огляду на те, що от є от такий от бюджет. Що краще купляти? Автомобіль, гібрид, електрокар, бензин, дизель, я не знаю, американець. Ну, я все назвала, все, що можна. На що краще зосередити свою увагу? Які аргументи мають бути для людини першочерговими? Зрозуміло, ми фактор грошей, ну, очевидно, ставимо на перше місце. Ну, давайте так. Тут питання в тому, що автомобіль для кожного – це різна річ. Для когось це засіб пересування, да? Тобто це можливість бути вільним. А для когось це як атрибут престижу. Да? Тобто, наприклад, зрозумійте, у нас психологія українців, вона така, що як там говорять прислів'я, провожають по уму, але зустрічають все одно по одежі. Да? Угу. Пам'ятаєте, була криза 2009 року, і там хтось, чи Стів Джобс, чи хто із мільярдерів, спеціально пересів на автомобіль Ford Fiesta. Угу. Да? Якби у нас якийсь банкір, замість того, щоб купити нове Bentley, пересів на Ford Fiesta і сказав, от я хочу, щоб заощаджувати гроші вкладників, я пересів на більш дешевий автомобіль, то завтра б вкладники стояли біля цього банку і знімали б гроші.
А коли він купує новий Бентлі, вони дивляться, о, так в нього все в порядку, він їздить на Бентлі, значить, у нього все хорошо. І я за свої заощадження там впевнений. Тобто у нас деякі люди купують автомобілі саме для того, щоб його ділові партнери цінували, і банки давали йому кредит, він для цього повинен на дорогій машині їздити. Uh-huh. А пересічним українцям я пропонував би дивитися співвідношення ціна-якість. Не понти, а саме подивитися, яка ціна, яка якість. І не хочу когось там рекламувати, тому що це буде некоректно до інших членів асоціації. Але оці співвідношення ціна-якість можна знайти на відповідних форумах. І ми розуміємо, що умовно кажучи, як там говорили, були прислів'я, де у Ланос дешева машина, але трошки неякісна. Мерседес супер якісна машина, але і ціна висока. Потрібно щось дивитися, щось середнє. Дякую вам, пане Олеже, за сьогоднішню нашу розмову, за цінні поради і за те, що вели мене в курс особливостей автомобільного бізнесу в Україні. Як з'ясувалося, він дуже потужний, цікавий і насичений. Дякую за вашу роботу. Дякую. Гостем програми «Перехрестя» з Христою Равлюк був голова Всеукраїнської асоціації автомобілів, імпортерів та дилерів Олег Назаренко. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і разом ми збережемо Україну.